Вітаю вас, дорогі глядачі! Команда програми «Навчайся з нами» знову у стінах відкритого міжнародного університету розвитку людини «Україна». І сьогодні ми познайомимо вас з дуже цікавими людьми. Успішні випускники – тема нашої програми. Університету «Україна» 20 років. За період свого існування він став дійсно знаним як в нашій державі, так і за кордоном. Певно, головним результатом є, так би мовити, живий успіх. Не грамоти на стінах, а справжні люди, які, вийшовши з університету, прославляють його ім'я, які є відомими і успішними людьми, які є гордістю викладачів. Якщо говорити зараз про те, що ми вже підготовили за 20 років, підготовили порядка 150 тисяч фахівців. Це якщо по переліку спеціалістів. Якщо говорити по фізичним особам, то це більше 130 тисяч, бо є цілий ряд людей, які отримують дві спеціальності відразу. Так що є і такий облік. От. Ну і серед них люди з особливими з інвалідністю більше 10 тисяч. То серед цих випускників є вже дуже багато знаних людей, дуже багато. Ну, я для прикладу навожу, воно так переконливо звучить, це кафедра журналістики, наприклад. Вона з її випускників зараз 12 членів спілки письменників України і 25 членів спілки журналістів. Є в економіці, є в громадському русі, у політичних, серед політичних діячів. Я не буду зараз їх називати. От, але вони є. Університет «Україна» – єдиний вищий навчальний заклад в державі, що реалізує систему інклюзивної освіти. В цих стінах навчаються люди незалежно від стану здоров'я, соціального статусу. Освітній простір – без обмежень. Цікавий факт, що серед випускників великий відсоток успішних, наполегливих, цілеспрямованих людей з інвалідністю. Красива, незалежна, реалізована Юлія Ресенчук своїм прикладом доводить, що крісло колісне не може стати на заваді досягти своєї мети. Давайте знайомитись ближче. Юлія Ресенчук – випускниця Університету України 2007 року, спеціальність – соціальний працівник. Обіймає посаду президента благодійного фонду АІК, який втілює ідеї інклюзії в українському суспільстві за допомогою IT-технологій. Та є директором Центру інклюзивних технологій навчання в Університеті Україна. Відома громадська діячка. Створює та організовує навчальні проекти, які допомагають людям з інвалідністю реалізувати себе в IT-сфері. Захоплюється подорожами, кінним спортом та йогою. Саме університет, він, ну, як став таки доленосною в моєму житті, саме вибір саме цього університету і вибір саме спеціальності соціальний працівник. Ось, тому що тоді, на той момент, я була звичайною студенткою, в мене не було інвалідності. Тоді, коли я вже потрапила в аварію, я думала, що мені слід забирати документи, тому що я вже подалась на спеціаліста. Але університет пішов мені на зустріч, і рік я ще довчалася, викладачі приходили до мене додому. Вже лежачи в ліжку, я писала дипломну роботу свою, захищала її, лежачи в ліжку. Ось, тому, звичайно, що університет «Україна» став такою дуже важливою частиною мого життя. Сьогодні Юлія активно працює над впровадженням реальної інклюзії в освіту. Допомагає юнакам та дівчатам з інвалідністю не просто не опускати рук, а ще й стати конкурентноспроможними фахівцями. А ми прямуємо далі. Серед випускників Університету «Україна» багато професійних спортсменів, олімпійських та паралімпійських чемпіонів. Знайомтесь, Олександр Корнійко. Олександр Корнійко – випускник 2013 року. Спеціальність – інженер електропобутової апаратури. Має звання майстра спорту з біатлону та лижних перегонів. Кандидат в майстри спорту з тяжкої атлетики. Кандидат в майстри спорту з армспорту. Кандидат в майстри спорту з плавання. Сьогодні працює тренером з кросфіту та боксу. На сьогоднішній день я працюю тренером. Чому обрав такий шлях? Тому що сам дуже багато віддав часу спорту і знаю, як це все досягається, яким чином. І хочу передати свої знання іншим, які приходять до мене на тренування. Я ще, будучи в університеті, займався активно спортом. На четвертому курсі я попав до збірної України по лижним гонкам та біатлону. І віддався повністю цим іграм. Таким чином потрапив до Паралімпіади в Сочі у 2014 році.
і так далі рухався в спорті. Та окрім професійних і спортивних здобутків, Олександр має, певно, найважливіше досягнення. Найбільше в своєму житті пишаюся своєю родиною. Це дружина та мій малюк Артемчик. Чи знаєте ви, що таке активна реабілітація? Наша наступна героїня присвятила цій справі своє життя. І при цьому в неї є час і бажання опановувати нові види діяльності. Відома телеведуча, спортсменка, громадський діяч Уляна Пчолкіна. Уляна Пчолкіна – випускниця 2015 року. Спеціальність – магістр з фізичної реабілітації. Чемпіонка і призерка світу з пара-карате. Фіналістка конкурсу «Міс Wheelchair World 2017». Працює телеведучою, є громадською діячкою. Захоплення – допомога безхатнім тваринам. Моя професія – телеведуча. Зараз я працюю в цьому руслі. Трохи більше років, вже 3 роки я працюю на телебаченні. І, звичайно, вже більше 11 років я працюю в активній реабілітації. Це те, чим я живу, тому що активна реабілітація змінила моє життя, і я допомагаю зараз іншим людям, які потрапили в крісло колісне після ДТП, після травм або захворювань, які схожі, віднайти себе в першу чергу. Та якщо ви подумаєте, що все так просто складалося в житті цієї активної дівчини, то помиляєтесь. Як вона пережила один з найскладніших моментів у житті, Уляна розповіла у відвертій розмові. Насправді, в мене покійний брат, він народився з генетичним захворюванням, його вже немає. Більше 10 років його, на жаль, немає. З дитинства він був моєю такою опорою. Не дивлячись на те, що він хворів, він був досить слабкий, у нього м'язева дистрофія була. Але завжди він був головний, тобто він був молодший. І коли сталася зі мною аварія, я намагалася піти з цього життя, тому що перша думка, яка була, що навіщо мамі двоє людей з інвалідністю, як вона це потягне. Брат підійшов і сказав мені, знаєш що, я кожного дня знаю, що я можу піти. Так і сталося, власне, він просто впав і все. Але ти не маєш права, якщо ти тут, тебе тут не завершено. Будь ласка. А от наш наступний герой у стіни Університету Україна прийшов незляканим школярем. Навпаки, Олександр свідомо обрав професію і навчальний заклад. Олександр Ісупов. Випуск 2005 року. Спеціальність – журналістика. Працює випусковим режисером на одному з українських телеканалів. Захоплюється садівництвом, рибалкою та більярдом. Дуже подобається моя робота. Новини – це динамічний процес. Кожної години щось нове. З 4 ранку на цілий день. Кожний час новини, кожний час ти доносиш, отримуєш, подаєш. Це дуже цікаво. Всім відома істина – робити як для себе – це робити найкраще. Підготувавши фахівця запросити його працювати у стіни навчального закладу – це показник впевненості в його професіоналізмі. Ростислав Бобренко. Випуск 2004 року. Спеціаліст з видавничої справи та редагування. На сьогоднішній день працює в Університеті Україна. Доцент кафедри видавничої справи, поліграфії та редагування. Має вчений ступінь кандидата педагогічних наук. Займається художньою творчістю. Мав свої персональні виставки. Є учасником оперних студій, хорових колективів. Я шукав реалізації і прийняв люб'язну пропозицію Ганни Володимирівни Анкович, яка на той час в когорті ентузіастів на чолі з Петром Михайловичем Таленчуком започатковували університет. Тобто я не тільки став одним з перших студентів цього університету, нового університету, а й продовжувачем традицій своєї сім'ї з дідів-прадідів, адже вони були професійними освітянами і редакторами. Звісно, сьогодні ми познайомили вас далеко не з усіма випускниками Університету Україна. Але головне, ви побачили, що успіх приходить до працьовитих і наполегливих. А обставини, будь-то певні фізичні порушення, не мають абсолютно ніякого значення. На сьогодні це все. Впевнені, що знайомство з героями нашої програми для когось стане серйозною мотивацією до саморозвитку. А Університет Україна за наступні 20 років підготує ще таких же високопрофесійних та яскравих особистостей. До зустрічі рівно за тиждень!